Бачиш, Іване, знову кляті бусурмани з моєї шапки решето зробили. І знову моя баба буде мене шпетити. Каже відьмака, що я ні для чого не гожусь, тільки для приплоду. А ти коли женитись будеш? А? Оженився. Чорна земля і зора та небо. Чорна земля і зора та небо. Це ти, яничари, нам шапки псуєш.
Козак Василь? Козак Василь! Козак Василь! Та це Козак Василь! То виходить, каже, що ви всі зі мною зустрічались, панство. І ти, сивоголово, прийшов топтати ненчин хліб. Сором. Я не зійму на нього руку, пане. Василечку, а як же зі службою для хлопця, а? Твоя служба – вірний кінь та чисте поле. Людям служи!